З жителями села Чермалик Волноваського району зустрілися фахівці психологічної кризової служби. Село розташоване на лінії розмежування до позицій бойовиків менше кілометра. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Тетяна Тукар проживає на околиці села Чермалик. До позицій бойовиків так званої ДНР звідси трохи менше кілометра. В будинок жінки неодноразово потрапляли уламки від снарядів. Нас вдома не було. Я не обратила увагу, син, коли приїхав чи прийшов зі школи, говорить: мама, у нас, говорить, тут пробита от ета, от. І, говорить, там пуля лежить. Сьогодні Тетяна прийшла на заняття, які проводять з місцевими жителями фахівці психологічної кризової служби. Жінка згадала сусідів, які травмувалися внаслідок військових дій. Жінка ранена була, через дім від мене, в ногу теж попав їй осколок. На наступній вулиці, по-моєму, года на 4 старше мене, вийшов во двор. І пуля пробила йому бедро. Дядя Вова 4 дома від мене живе, теж от вийшов управлятися вечором. І був взрив. Я дивлю, дуже швидко скорая їде, і люди бігуть. Ну, хто з чим? Вата, бинт, простинь. Потім син побіжав, в общем, не спасли його. Тетяна відвідує заняття з психологами не вперше. Каже, такі бесіди допомагають впоратися зі страхами через військові дії. Я взагалі залишилася одна в домі, іноді... Какая-то безысходность, какие-то мысли вообще сумасшедшие в голову лезут. Ну, стараюсь себя как-то успокоить. И... А сейчас вот, действительно, люди объяснили, как вот найти в себе силы хотя бы думать о хорошем. А так вообще... Приходиш до мої з роботи, от ні з ким поговорити. Наталя Набок згадує події 15-го року. Міни і взривчатка вся падала ящиками, не штуками, як при вистрілі, а воно зі складу все летіло, від взривної волни падало людям в огороди от, і сипалось в дома. Пробило газ. Стрільба ця, ну, надоєла. То с карботу обстріляли машину, покойника везли на кладбище. Люди просто не можуть пойти на кладбище, могили позаростали. Ми працюємо з людьми, які проживають на лінії розмежування, тому що саме вони найбільше потребують психологічної допомоги. Проводимо заняття з навичок психологічного відновлення. Ці заняття допомагають зменшити прояви тривоги, депресивних якихось проявів. Психологи проводять заняття з місцевим населенням один раз на тиждень. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на UA Донбас.